Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Сергій Бяков. Южне готується до початку опалювального сезону. Наразі комунальне підприємство «Южтеплокомуненерго», котре надає тепло у будинки міста, проводить останні підготовчі роботи. Коли середньодобова температура за три дні не перевищуватиме показника у 8 градусів вище нуля, у квартири подаватимуть тепло. Але є ряд нюансів, яких саме дивіться у наступному сюжеті. Комунальне підприємство «Южтеплокомуненерго» повністю готове до зими. Наразі налагоджено інженерні мережі та обладнання котельні. Проведено гідравлічні випробування, підписано договір на поставку газу. Тепер чекають, аби температура три доби трималася не вище 8 градусів. У Южному за тепло платять за двоставковим тарифом. Це була вимушена міра, адже підприємство повинне жити, розповідає Олеся Нестерович, очільниця комунального підприємства «ЮТКЕ». Предприятию необходимо жить и работать круглый год. И двухставочный тариф помогает нам в этом, а жителям, в свою очередь, снижает нагрузку финансовую в отопительный период. Потому как если сегодня мы имеем 1394 гривны за 1 гигакалорию, в случае принятия одноставочного тарифа эта сумма была равна 1923 гривны примерно. Цьогоріч тарифи від Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» будуть змінюватися. Такі вже правила. Тому може статися, що кожна поставка газу вартуватиме по-різному. В свою чергу, продовжує Олеся Нестерович, комунальне підприємство для населення змінити тариф на тепло не зможе. Адже місто і так заборгувало близько 16 мільйонів гривень за теплопостачання. Как либо отреагировать и корректировать тариф как в сторону уменьшения, так и в сторону увеличения мы не можем. Поэтому для предприятия это будет очень тяжелая зима, но мы стараемся как-то выходить из данной ситуации. На сегодняшний день готовятся письма в министерство об внесении изменений в закон, чтобы дать предприятию все-таки возможность корректировать тариф хотя бы на эти составляющие, которые от нас не зависят, на газ и электроэнергию. Мы надеемся, что, возможно, что-то изменится. Тому двоставковий тариф дає переваги не тільки для населення, а й для підприємства. Думки южненців стосовно цього питання різняться. Хтось підтримує, каже, що так зручніше формувати сімейний бюджет. Дехто категорично проти. Я спочатку не платила, а потім накопилась велика сума. Прийшлося літом викручуватися. В літні місяці все виплатила, а зараз тяжело. Мені так кажеться, удобніше платити тільки тоді, коли топиться. А когда не топится, неизвестно, что они там с нас берут и как они с нас берут. С нас и так много всего берут. И так мы за все платим и не знаем, не успеваем зарабатывать. А их тяжело зарабатывать. Не дивлячись на всі труднощі та певні непорозуміння, підприємство «Южтеплокомуненерго» зі свого боку робить все можливе, аби у кожному будинку, кожній квартирі взимку було тепло. Найочікуваніша подія для Любополю – майбутнє будівництво дороги до Визирки. З її відродженням у села відкриється чимало перспектив. Перш за все, сюди зможе зайти перевізник та з'явиться новий маршрут до Одеси. Розвиток інфраструктури дозволить її любопільцям виїжджати до центру громади, першотравневого або ж райцентру частіше. Коли два села може з'єднати якісна та сучасна дорога – далі у сюжеті. Після виборів до Визирської сільської ради у Любополя з'явилася надія на те, що у селі розпочнуться зміни. Найбільше тут чекають на ремонт дороги до Визирки, бо перевізники не хочуть заходити сюди та надавати власний транспорт для перевезення людей. Тому потрібно привести до ладу її асфальтне покриття. Наразі виділено кошти на розробку проєктно-кошторисної документації, каже Тамара Ковтун, депутат Визирської сільради. Першочергово ми включимо, як депутати, у бюджет 2020 року це питання, вирішити це питання. Восени 2020 року, думаю, що вже дорога буде.
Окрім того, любопільці хочуть, аби раз на тиждень у селі проводили прийом представники благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, розповідає Тамара Ковтун, депутат Визирської сільради. Бо зараз нужденним жителям Любополю доводиться добиратися власними силами до Визирки чи Першотравневого. Переважна більшість населення у нас пенсіонери, ветерани праці. На даний час немає автобусного сполучення з Візіркою прямого і кожного дня. А у людей є проблеми. І тому ми, от, як депутати від Любополя, звертаємося до голови Джумберовича і керівництва фонду, щоб організувати. Багатьох мешканців Любополю хвилювало питання стосовно оформлення необхідних документів. Дехто побоювався того, що доведеться їхати до Визирки, аби отримати певну довідку. Але ні. З реорганізацією сільради у Старостат всі послуги, які надавалися раніше, можна отримати на місці. По новому законодавству виконуючи обов'язки старост, а й потім пізніше і староста, він законодавство йому надає таке право проводити нотаріальні дії. Деякі. Це завірення копії документів, це заповіт, складання заповітів, це копія завірення підпису, довіреності. Ми приймаємо заяви на виконком і на сесії. Реєструємо їх відповідним чином і веземо на засідання виконкому у Візирку або на засідання сесії. Рішення ми сюди привозимо і запрошуємо громадян, щоб вони їх одержали. Тобто люди ніяк не ущемлені якимись у послугах надання адміністративних послуг. А ще у Любополі потихеньку росте кількість мешканців. Все завдяки тому, що жителі садових товариств поступово переводять свої так звані дачі у житловий фонд і, звичайно, реєструються на території села. Визирська громада з новою програмою розвитку освіти. У відділі освіти, молоді та спорту Визирської сільради розробили сучасну освітянську концепцію, котра націлена на поліпшення навчально-виховного процесу. Наразі проєкт вже готовий і винесений на найближчу сесію сільради. І вже від депутатів залежить, чи буде концепція втілена у життя. Відділ освіти, молоді та спорту Визирської сільради функціонує лише з кінця серпня. Очолила його Валентина Харламбова, котра має досвід роботи на аналогічній посаді в районі. За 2 місяці існування відділ вже має певні напрацювання та бачення того, як повинна розвиватися освіта у Визирській громаді. Наразі підготовлено проєкт, каже Валентина Харламбова. Розрахований він на 5 років і може вступити в силу з 1 січня 2020-го. Дана програма передбачає 5 напрямків розвитку освіти. Кожен напрямок поділяється іще на відповідні підпрограми, відповідні проекти. І фактично, якщо їх порахувати, це 20 підпрограм. Щоб не розпорошуватися на кожні маленькі програми, ми їх об'єднали в єдину комплексну, і буде зручніше по неї працювати, вистроювати якусь стратегію розвитку і відповідне фінансування, яке буде йти від меншого до більшого. Адже це цілком закономірно. Ми розуміємо, що наша громада, вона є спроможною, тому що багато тут є бюджетоутворюючих організацій. Головна мета нової програми – покращити якість освіти у Визирській громаді. Перш за все, будуть введені заохочення для молодих педагогів, аби вони бачили перспективи подальшої роботи у школах та дитячих садках ОТГ. Окрім того, передбачено розвиток кожної ланки навчання, каже Валентина Харламбова, начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Це загальна середня освіта, яка поділяється на початкову, на обдаровану молодь, на патріотичне виховання і так далі. Третій напрямок – це педагогічні кадри. Четвертий напрямок – це позашкільне виховання. І п'ятий напрямок – це матеріально-технічне забезпечення навчальних закладів. Абсолютно кожна ланка в громаді освіти, вона затронута даною програмою.
Окрім того, продовжує Валентина Харламбова, під час реалізації освітянської програми передбачено програму «Шкільний автобус». Наразі у першотравневому в опорній школі громади є два автобуси, котрі підвозять дітей до навчального закладу із сусідніх населених пунктів. Але необхідно обміркувати деякі важливі питання щодо перевезення. Безпечна дорога. На сьогодні, я знаю, там питання піднімається і воно буде найближчим часом вирішене, тому що автобус закупити для того, щоб його там десь розгубити по запчастинам, воно теж буде економічно невигідно. Крім того, на сьогодні буде промоніторено також ситуація, скільки дітей після 9 класу буде йти продовжувати навчання. Тому що якщо буде дві дитини, три дитини, то нам буде зовсім невигідно, допустимо, та ж рентабельність автобуса, вона буде просто дорівнювати нулю. Про те, що ще планують реалізувати в рамках освітянської програми у Визирській громаді та коли ж на базі першотравневого НВК планують відкрити профтехучилище, дивіться у наступних випусках телевізійної інформаційної служби. На цьому наш випуск завершено. Всім удачі в справах і гарного настрою. З вами був Сергій Бяков. До скорої зустрічі в ефірі.